супермаркет «Росіння» і наш сюжет «Культура в полі». Сьогодні ми знаходимося з вами на демостанції компанії «Сингента». Прошу звернути увагу на томат «Барібін». Це високорослий червоноплідний гібрид владинасиченого червоного кольору масою 180-200 грамів. Це ранній високорослий гібрид з концентрованою віддачею врожаю. Сьогодні 1 червня 2019 року. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.